до нашої студії сьогодні завітали Ірина Гузій, керівниця студії юних фотоаніматорів та анімації «Фотокрок» міської станції юних техніків, та Анна Ляшок, учасниця студії юних фотоаніматорів та анімації «Фотокрок». Доброго ранку! Вітаю в нашій ранковій студії. І сьогодні ми з вами говоримо про те, що ви створили, так? Анімація вже є навіть готова, ми трошки згодом її побачимо. Але все ж, як зібралися, чому вирішили зібратися? Тому що я так розумію, що ті мами, які були на майстер-класі, це мами дітей, які ходять до цієї фотостудії. Що захопило? Розказуй. Так, це мами дітей, які ходять до студії. Студія у нас фотоаматорів та анімації. Так. Діти займаються фотографією та анімацією. Батьки дуже допомагають в студії, і мені хотілося їм якось віддячити і дати трошки допомоги в якихось знаннях. Минулого року ми робили майстер-клас по фотографії. В цьому році у нас вже база наша матеріальна змогла вже таку, вже була така потужна, що ми змогли зробити майстер-клас і для мам. Тому що треба було працювати за декількома мультиплікаційними столами спеціальними, обладнаними. І зараз у нас є така можливість, і тому такий майстер-клас пройшов. Я вважаю, що це приємна подяка батькам нашим, які дуже допомагають. А ще це можливість батькам зрозуміти, чим займаються їх діти. Угу. Так? І мамам цікава анімація, це взагалі щось таке, ще таке неопознане для багатьох. Тобто воно з дитинства бачить мультфільми, але є... Як створюється, так? Десь зрозуміло, але є бажання спробувати. І мами мене питали, і такий майстер-клас зробили. Напередодні гостей. Таким чином, не тільки дітям займатися фотоанімацією, але і мамам також варто перевірити. Анна, я не можу вас не запитати, як вам взагалі майстер-клас? От розказуйте, що вам найцікавіше? Дуже сподобалося. Ви знаєте, дитина приходить, розповідає, не розуміла, що щось там на своєму. А коли, звісно, ми самі це все, дитячі емоції, радість, ви знаєте, коли спочатку там щось придумали, почали щось малювати, вирізати, і коли вже доходить діло до здійснення цього мультика, це дитячі емоції, це якась радість, як ми того кручатка придумували там з тим черв'ячком, тут уже щось емоції змінюється, вже сюжет уже три рази змінився. Як саме створювався сюжет, як взагалі створюється ідея фотоанімації, того, що потім готового продукту, який ми зовсім скоро побачимо, як це все відбувалося, як придумували образи, як їх створювали, скільки на це пішло часу взагалі? Взагалі-то майстер-клас десь був 5 годин. Спочатку я розповіла, як виглядає анімація, які бувають типи анімації, щоб якось зрозуміли, як відтворюється там. І потім ми на три групи розділилися. І кожна група почала, по-перше, вони вибрали, якою техніці буде, хтось захотів малювати, хтось захотів з пластилину, хтось захотів з намиста робити анімацію. І кожна група вже якось вирішувала свою історію. Головна тема була весна. Що далеко ходить, де весна, жінки, весна, квіти. Це, я вважаю, взагалі вічна тема. Як вони там утворювали історію. Так, у нас спочатку там метелики були, щось там прилітає метелик на квіточку, а потім курчатка у нас так воно. Цікаво. Там. Потім нам ще підказала Ірина Сергіївна, що можна, щоб очки там мигали, там, щоб... це цікаво, це забуваєш про все. Вдома основна робота, потім приходиш, там ще додаткова. І щоб сидіти, щось таке там придумувати, нема часу. А тут виключився від усього. Все, тут ти в метеликах, в цвіточках, там підсказали, що трошки підвинули, там кадрик зробили, получилося з першого разу, другий, третій, все, вже забув, що треба додому вже. Ми там затрималися надовго. Тобто інколи корисно все ж занурюватись кудись у творчість, так, відключатися від усього, що від побуту того самого. Дуже корисно. І ми зараз маємо змогу також переглянути, що ж вийшло у творчих мам. Давайте зараз подивимось цю анімацію.
Так, хвилина анімації, гарних емоцій. Ми поки дивились, так тут згадують, як це все створювалось, але часу на це пішло нормально, так, майстер-клас. Так, 5 годин майстер-клас, стільки роботи, і ви кажете, затримались. А от діти, як у дітей це вдається також? А у дітей це процес більше часу йде на творення мультфільму, ну тому що в них і складніше воно. Ну, у маленьких дітей, там у Ані маленький син, в них така невеличка робота. Вони гуртком складують, ну, але це великий час. Є фільми, які утворюються, у нас є хвилинний ролик, який дівчинка сама 2 роки працювала над ним. Да. Ну, там високого класу анімація, там всі рухи такі, як треба, там балерина танцює. Там вже вищі технології. Там вже, да. Ми вчилися у німецьких та у польських майстрів анімації на майстер-класі. У Дрездені були і у Польщі, і нам навчили дітей, як потрібно, щоб лялька рухалася дуже повільно, плавно, так. І тому більший час, там більше можливостей там, і так далі. Зараз не можу не запитати, і з цим карантином також, що оголосили і по Україні, і в Миколаєві, чи студія також на карантині? Так, да, ми на карантині, на жаль, да, діти вчора ридали, плакали, там, тому що у нас ще і є ж проєкти, які ми готуємо на фестивалі, на конкурси. І це вже для нас буде велика напружена робота у квітні. І у травні, я сподіваюся, що вже тоді закінчиться цей карантин, і ми будемо працювати, ну, там, я не знаю. З посиленим такими, збільшеними силами. Ну, і Анну, на завершення розмови хочу вас запитати. Головне, що ви запам'ятали, як створити анімацію? Що найголовніше має бути? Що найголовніше? Ну, по-перше, це придумати собі вже в голові, створити цю ідею. Зрозуміти, в якій, чи з намистинок там, чи з пластиліну, ну от вирішити для себе, що зручніше. Намалювати, вирізати це все, створити вже, щоб готове. І потім. Головне надати душу. Анімація в перекладі означає одушевлення. Да? Тобто аніма душа. І твоїй ляльки надати душу. Я вам дякую за те, що розказали. Не маємо часу, багато хочеться обговорити, але от впевнена, що мамам під силу все, навіть створити якусь анімацію, всього за декілька хвилин, а от що було, ну, за декілька годин, а що було, якби давно так ви займались, так, відключалися в таку творчість. Я вам дякую, що завітали. Ірина Гузій та Анна Ляшок були сьогодні у нас в гостях.